сьогодні у випуску. Свято ще на одній вулиці. У місті завершують каналізувати вулицю Голубця. Прокладання труб ускладнюють скелясті породи, на які наткнулися працівники. Однак обіцяють, що до середини серпня усі роботи закінчать. Каналізаційна ж система має запрацювати за 2 місяці. Такий, як і 300 років тому. Балкон Палацу Любомирських відновлювали за архівними документами. Новий балкон в Палаці Любомирських. Сьогодні закінчили реставрацію одного з 2 балконів на площі Ринок 10. Львів'янин перелетів Атлантичний океан на одномоторному літаку. 27-річний Андрій Цюбка мріяв про це 3 роки. Ось цим літаком Андрій прилетів з Америки до Львова. Через Атлантичний океан він пробив у повітрі 34 години. Вітаю вас, наш репортер оглядає основні події понеділка. Свято ще на одній вулиці. У місті завершують каналізування вулиці Голубця. Це завершальний етап робіт у Лучаківському районі, які тривають з 2010-го. За проектом тут мали прокласти 5 кілометрів труб. На сьогодні без каналізації у Львові залишається 114 вулиць у 9 районах міста. Пані Ольга живе на вулиці Голубця вже 20 років. У будинку 6 сімей. Жінка показує 2 вигрібні ями, які зараз використовують для каналізації. Запевняє, таких на цій вулиці сотні. Забивається, починається сморід. Підходимо, ага, дикий сморід, треба викачувати. Так і не видно, та й кришки не піднімеш, її спеціально підважують таким хлопці каналізуючі. От там, оце наша, ми стоїмо на нашій ямі. Я тут квіточки понасаджувала, ще щоб трошки виглядала. На Голубця залишилось прокласти ще 100 метрів труб. Це обіцяють зробити за 2 тижні. Аби запустити систему, знадобиться 2 місяці. Однак йдеться лише про центральну вітку. До будинків мешканці змушені підводити труби власним коштом. Все буде залежати вже безпосередньо від кожного його будинку, від довжини трубопроводу, від об'єму, скільки вони хочуть робити скид. Буде оприділятися вже тим локальним проектом, де вони собі будуть розробляти. Тут піде магістраля, від магістралі до їхнього будинку. Роботи дещо ускладнюють скелясті породи, на які наштовхнулися працівники. Через це змушені купувати додаткову техніку, щоб дробити камінь. Однак найбільше заважає затримка з оплатою, нарікає генпідрядник. Місто тільки за цю вулицю винне вже 1 мільйон гривень. Я не думаю, що дойде до того, що ми будемо блокувати роботи, не будемо їх виконувати. Я все-таки надіюся, що місто десь подивиться, тому що тут не тільки один борг по цьому об'єкту, є інші об'єкти, які є борг, є вже Богданівська. З прошлого року є і Городоцька Чернівецька, є і Ковельська Гамалії. Це разом назбирало 3,6 мільйона. Каналізації немає в 9 житлових масивах міста. Там мешкають близько 14 тисяч львів'ян. Коли всі матимуть зручності, у місті навіть не загадують. Кажуть, занадто вже дорогі ці роботи, що прогнозувати наперед. Як приклад, район Личаківської. Загальна проєктна кошторисна вартість – це є 9 мільйонів. З них 5 мільйонів вже виконано робіт. Цього року ще 3-4 мільйони. І колектор буде запущений. Неканалізованими у Львові залишаються 114 вулиць. Загальна сума потрібних коштів – близько 120 мільйонів гривень. Левко Стек, Олег Кухар, наш репортер. Грошей нема, та ремонт буде. Міська влада домовилася з генпідрядником про початок робіт на вулиці Богданівській. Гроші обіцяють виплачувати в процесі реконструкції. Відновлювати дорожнє покриття мають на ділянці від тракту Глинянського до Кривчицької дороги. Вартість робіт – 17,5 мільйонів гривень. Реконструкцію мали розпочати ще 17 липня. Непроїзною дорога стала минулого року, коли тут прокладали каналізаційний колектор. Закінчити усі роботи обіцяють до середини вересня. Домовилися з підрядником, він приступає до робіт, а ми в процесі роботи будемо давати кошти на виконання робіт. Зробимо Богданівську в цьому році, як і обіцяли. У Палаці Любомирських новий балкон. Оздоблення Мартина Урбаніка, який працював над палацом у 1744-му, відреставрувала група українських ковалів під керівництвом німця. Роботи тривали у 3 етапи. З усім впорались за 5 тижнів. Продовж останнього виготовили втрачені елементи балкону, позолочені декоративні кулі, які вінчали поручні балкону, та сімейний герб дружини Любомирського. Ще у квітні та червні балкон відчистили від старої фарби, відреставрували декоративні елементи та виготовили відсутні деталі, які побачили в архівних документах. Адже балкону понад 260 років.
Цей балкон виконаний дуже особливо з ремісничої точки зору. Балкони цього часу робили таким чином, що окремі їхні елементи зв'язували металевими прутами. Але цей балкон не типовий для свого часу. Він скручений кованими гаєчками. Найскладніше було виготовити герби. Їх вздовж усієї решітки аж 13, і жоден оригінальним не зберігся. Тож з нуля виготовили всі за архівними документами. Цей балкон був виконаний на зламі двох різних стилів – бароко та рококо. Власне, ці герби виконані у стилі рококо, який особливо пишним, особливо складним. Виготовлення гербів було найбільш важким з ремісничої точки зору. Якщо зразки гербу віднайшли у документації, то 6 куль на поручнях зробили за зразками схожого балкону у подвір'ї церкви Святого Михайла. Вже відреставрованим його пофарбували у темно-зелений колір, такий, як і майже 3 століття тому. Дуже важко сказати, скільки цей балкон коштував, тому що працювали майстри на цьому балконі безкоштовно. В рамках семінару вони навчалися. В середньому це було 6-7 людей, які працювали впродовж 5 тижнів. Коваль Юрій із 7-річним стажем каже, що навчання у закордонного фахівця дуже цінне і знадобиться йому у майбутньому. Найцікавішим, скоріше, чим найважчим, було, власне, що обстеження цього балкону, описання всіх його пошкоджень. Цікавим було так само роз'єднання цих всіх елементів, відновлення старих елементів, допаювання, доробляння тих частин, яких бракує. Проєкт реставрації лівого балкону, з якого у 1941 році Ярослав Стецько проголосив акт відновлення української держави, теж розробили і чекають затвердження та коштів. Натомість вже відомо, що реставрувати його візьметься один з учасників семінару. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир, наш репортер. Кандидати на старт. Від сьогодні в Україні розпочалась офіційна виборча кампанія. Тепер претенденти на місце у парламенті можуть подавати документи до Центральної виборчої комісії, отримувати посвідчення кандидата та законно займатися агітацією. Цьогорічні вибори будуть змішаними. Половину депутатів обиратимуть в мажоритарних округах. Львівщину в майбутньому парламенті будуть представляти 11 нардепів. 4 із них обиратимуть в обласному центрі, решту 7 – в районах області. Виборча кампанія триватиме наступні 3 місяці – до суботи 27 жовтня. А наступної доби, в останню неділю жовтня, відкриються виборчі дільниці. Цього разу у бюлетенях не буде графи проти всіх. Тож виборцям, які не підтримують жодного кандидата, доведеться шукати інших шляхів. Я думаю, що з одного боку це десь призведе до зростання кількості просто зіпсутих бюлетенів, бо я знаю багато людей, які, власне, мають на сьогоднішній день позицію проти всіх, або вони не прийдуть на вибори. Є інший варіант, що ті люди, які все ж таки прийдуть, але вони, скажімо так, є більшими конформістами в голосуванні, то вони просто будуть методом випадкового попадання, так, ставити галочку. А Дрогобицький район вже визначився зі своїм головним кандидатом – народні депутати. Привселюдно на центральній площі Стебника представники 47 сіл та міст висунули в народні депутати свого земляка Ігоря Куруса. На їхнє переконання, це людина, яка після того, як прийде до влади, пам'ятатиме, хто вона і звідки. І нарешті візьметься піднімати усіма забутий край. На центральній площі Стебника ніде яблуку упасти. Підтримати Ігоря Куруса як народного кандидата у депутати з'їхалися представники усіх населених пунктів Дрогобицького району. Він молодий, підніме то, що хватить тих старих там тілько. Старі не йдуть на пенсію, я стара пішла на пенсію, вони не йдуть на пенсію, наймолоді йдуть, вперед, не піднімають, не роблять. Люди впевнені, настав час змінювати обличчя влади та голосувати за своїх. Ну і кого будемо? Та тільки його підтримувати, а що нам чужі? Нам треба своїх. Дай Бог, тільки більшість парламенту була такого, як Курус. То, може, була б Україна нормальною державою. І ми б заможно жили в тій державі. А не їздили по світі, і українці і скиталися від Америки до Росії. Прибули підтримати Ігоря Куруса і знакові постаті цього краю. Донька президента Української головної визвольної ради Кирила Осьмака та онук великого каменяра Ролан Франко. Це людина, яка не тільки патріот, не тільки прекрасно розуміє всі проблеми, які є в українському люді, але вона ще до того великий організатор, могутній і самостійна особистість, який може відстояти правду.
Благословила сина і мати Ігоря Куруса, пані Євгенія. Вона розуміє, що це велика відповідальність для нього, але впевнена, червоніти за сина їй не доведеться, бо виховувала його на християнських цінностях. Щоб боровся за нашу Україну, щоб боровся за мову, за країну і за все добре, щоб людям жилося краще. Ігор Курус переконує, йде у парламент не відсиджуватись, а працювати для людей. Він вже розробив стратегію розвитку краю. Для мене є дві основні такі два пункти, які я хотів би підняти і хотів би вирішувати. Перше – це підняти район, а з іншого боку ми маємо загальнодержавні проблеми. Проблема культури, проблема мови, проблема економічних стосунків, тобто ті загальнополітичні речі, про які ми обговорюємо кожного дня на кухні, вони, на жаль, не вирішуються. Я вже казав, я йду для того, щоб перетворити своїм голосом, своїм присутністю, перетворити Верховну Раду в український парламент. Ігор Курус каже, вирішив не ховатися за партійними списками тої чи іншої політичної сили. Він іде по мажоритарному округу свого рідного Дрогобицького району, бо такий формат вважає чесним та прозорим для виборців. Віталій Кубліков, Олег Кухар, наш репортер. Незручним для деяких вождів опозиції назвав Юрій Луценко свого соратника Тараса Стецьківа. Так ув'язнений опозиціонер відреагував на рішення з'їзду об'єднаної опозиції, яка по 117-му виборчому округу Львова кандидатом депутати висунула Ігоря Васюника. Хоча ще рік тому цей округ пропонували саме Тарасові Стецьківу, як і місце в прохідній частині загальнопартійного списку. Однак тоді він наполіг, що балотуватиметься по мажоритарному округу. Як Юлія Тимошенко, так і Юрій Луценко тоді погодились, що цим узгодженим округом буде Франківський округ Львова, депутатом від якого Тараса Стецькова обирали на останніх мажоритарних виборах у 2002 році. У своєму аудіозверненні за ґрат Луценко заявив, Стецьків незручний для деяких вождів через свою безкомпромісність та готовність діяти за принципами, які не змінював ані при владі, ані в опозиції. Я знаю, що це дуже незручна людина для будь-яких самозваних вождів опозиції. Він завжди говорить те, що думає, і те, що від нього вимагає львівська громада. Я глибоко переконаний, що саме Тарас Стецьків буде достойно представляти львівську громаду у Верховній Раді України. Взяли на гарячому. У Львові на залізничному вокзалі затримали наркоторговця. Той намагався якраз збути елітний дурман у східні регіони України. Досі несудимий 44-річний львів'янин замаскував пластини гашишу у пачку з кави загальною вагою 1 кілограм. Це в перерахунку близько 4 тисяч смертоносних доз. Окрім того, вилучили 400 таблеток екстазі. Це такий популярний серед золотої молоді. Ринкова вартість вилученого дурману близько 200 тисяч гривень. За факт Тому вже порушили карну справу. Встановлюється також усіх причетних до злочинного бізнесу. Це, кажуть правоохоронці, був добре налагоджений канал сильнодіючих наркотиків з Голландії в Україну, який вдалося таки перекрити. Загалом впродовж цього року працівники УБОЗу накрили вже 3 канали контрабандного постачання великих партій сильнодіючих наркотиків з Європи в Україну на суму в понад 2 мільйони гривень. В даний час вирішується питання про порушення кримінальної справи по факту контрабанди. Фігурант по справі арештований. Кримінальна відповідальність за даний вид злочину передбачає від 8 до 12 років позбавлення волі. Хворобу легше попередити. У Львові безкоштовно можна пройти діагностику на гепатит С. У місті розпочалися дні профілактики цього захворювання. Усі городян закликають не зволікати і таки перевіритись. Так сьогодні у пересувній лабораторії в центрі міста аналіз дали до півсотні львів'ян. Перевіритись кожен, хто дбає про своє здоров'я, міг в ось такому жовтому автобусі. Тут медпрацівники мають найнеобхідніше – експрес-тести. Тестування, і це є швидкісні тестування, ми не можемо ставити діагнозу по цих тестуваннях. Діагноз ставиться тільки по ІФА-методу аналізу. Ось, тому скеровуємо в медичні заклади. А ще тут є жива бібліотека. Розповідають історії людей з різною долею. Пані Жанна про наркотики знає з власного досвіду. Та вона змогла змінити своє життя і сьогодні прийшла підтримати інших.
Гепатит – це теж не приговор. Гепатит – це не вирок, і потрібно навчитися з цим жити. Це лише час, і потрібно прийняти правильне рішення. І не вживати того, що вбиває тебе зсередини. Це вибір людини і її рішення. Такі дні профілактики у Львові відбуваються не вперше. Медики кажуть, щороку охочих дізнатися, чи немає в організмі інфекції, більше є. Незважаючи на погодні умови, люди приходять, вони цим цікавляться. Вчора було 614 людей, які тут прийшли. Сьогодні ще точно не знаю, в кінці дня будемо знати, але люди цікавляться. Ні, вдруге. Пару років тому було. І як враження? Приємно, скоро і добре. Бо на всякий випадок треба перевіряти час від часу. Медики радять не чекати, коли хвороба атакує організм. Гепатит, кажуть, підступна інфекція, яка призводить до захворювання печінки. Найчастіше передається через кров. Потерпілими можуть стати пацієнти стоматологів, шанувальники пірсінгів, манікюрних салонів і татуювань. Якщо вчасно захворювання не діагностувати, це може закінчитись летально. Ну, специфічних симптомів вірусних гепатитів немає. Є загальні симптоми, такі як підвищення температури тіла, ломота в суглобах, якесь недомагання тривалий час. Ну, є такі специфічні, які можуть вказувати на наявність вірусного гепатиту. Медики сподіваються, такі акції привернуть увагу людей до захворювання. Христина Гаврилів, Ярина Писарчук, Олег Кухар, наш репортер. На Самбірщині з'явився новий фельдшерсько-акушерський пункт. Його відремонтували спільними зусиллями Європейського Союзу та районного бюджету. Окрім того, свій внесок зробила і місцева селищна громада. Відтепер три села з населенням у 100 тисяч зможуть користатись оновленою амбулаторією. Ще 4 роки тому у занедбані будівлі села Корналовичі тіснилися бібліотека, пошта та фельдшерсько-акушерський пункт. Тож, коли Європейський Союз у рамках спільного проекту з ООН почав надавати допомогу найбіднішим регіонам України, громада села на загальних зборах вирішила насамперед відновити місцеву амбулаторію. 80 тисяч гривень надійшли від євроспільноти, 60 – від районної ради, а близько 20 тисяч гривень зібрали місцеві мешканці. Ми надаємо соціальну і економічну підтримку бідним областям і районам України. У своїй допомозі ми використовуємо таку ж модель допомоги, як і в Європейському Союзі, де багатші країни допомагають біднішим. Надіємося, що така парадигма зможе запрацювати і в найбідніших селах України, так як і в Корналовичах. Після ремонту ФАПу у селі Корналовичі працює 3 медиків. До найближчої лікарні у нас 10 кілометрів зв'язок, не дуже добрий транспорт, не дуже добре ходить, а тут зараз людям буде набагато зручніше і вигідніше добиратися. І тут є зараз працює і стоматолог, і лікар, педіатр сімейної медицини, і лабораторія, яка буде робити аналізи. Окрім медпункту, громада подбала і про учнів. У місцевій школі замінять вікна, допомагають зібрати кошти і меценати. Ми отримали перший транш від Євросоюзу в сумі 12 780 гривень. Громадою зібрано понад 8 тисяч, це що прописано проєктом. Ну, є ще 8 тисяч від наших благодійників, це фонд братів Дубневичів. От, і на даний час ми вже поставили 17 вікон. Окрім Корналовичів, ЄС допоміг встановити вуличне освітлення у селі Унів. З Америки до Львова одномоторним літаком. Львів'янин Андрій Цюбка перелетів Атлантичний океан. Цю мандрівку хлопець планував та прораховував щодня впродовж 3 років. І 19 липня він злетів у небо Техасу, а минулої п'ятниці приземлився у Львові. Андрій став першим львів'янином, який прилетів в Атлантику маленьким літачком. Ось це довгоочікуване приземлення. Мрія Андрія здійснилася. Все, більше не будемо плакати. Він придбав цей одномоторний літачок півроку тому. 4-циліндровий Муні М-20, мотор 5,9 літрів. Щоб подолати Атлантику, вибирав найпотужніший серед найменших. Він як спортивна машина. Це вважається, я не знаю, Порше, Феррарі маленьких літаків. Він дуже, дуже спортивний, він маленький всередині. І він дуже, як то сказати, дуже добре тримає дорогу в повітрі. У кабіні їх було 3. У політ Андрій взяв чорно-білого колегу. Оце мій друг.
пінгвінчик. І американського пілота з досвідом. Головне, що мотор не відмовився працювати, коли над водою. Але, на щастя, все добре. Мандрівка тривала 9 днів. З них у повітрі провели 34 години. З Техасу полетіли до Канади, потім до Гренландії, звідти до Ісландії та Шотландії. Пізніше зупинки в Німеччині, Кракові і вже звідти до Львова. Найдовше летіли над морем – 5 годин. Цей політ, пригадує хлопець, був найекстремальніший. І ми проходили через хмари, і в хмарах був льод, і ось крила чуть-чуть почав набирати льод, бо коли крила набирають льод, літак стає, він не так летить, так як він має летіти. Так що це було досить лячно. Ми, крім цього, все було гаразд, літак летів як пташечка. Та озброєні хлопці були до зубів на усі випадки. Наприклад, коли летіли над водою, вбирали ось такі термокостюми. Як сидиш тільки до пояса, і коли вже, якщо прийдеться призметься на воду, надягаєш, і посадка. І в нас ще є лодка надувна, ну вона зараз складена. Витягуєш шнур, і вона стає великою лодкою. І що, після цього просто треба чекати, коли хтось за нами прилетить? Та робив все це Андрій не задля власного задоволення. Приземлитися у Львові 27 липня, у день Скнилівської трагедії, для хлопця було справою честі. Присвятити цих десятиріччя трагедії цим людям, що загинули в цей трагічний день. І один з тих людей був мій батько, Цюбка В'ячеслав. Христина Гаврилів, Юрій Грасмов, наш репортер. Усі наші новини шукайте на сайті lviv24.com. Маєте для нас інформацію, телефонуйте 297-7775. Для вас ще про культуру та спорт. Я з вами прощаюсь. Гарного вечора. Львів вночі ще цікавіший. На цьогорічній нічній екскурсії, як і торік, свої двері гостям міста відкрили кілька десятків музеїв. Зареєструвалися на нічній екскурсії 2,5 тисячі осіб. Однак насправді за 3 дні назбиралося 6 тисяч відвідувачів. Хто не зареєструвався заздалегідь, змушений був чекати на другий, а то й третій захід. Треба було зареєструватися, але ми про це і не знали. То є така ймовірність, що ви сьогодні не попадете, якщо ми не зареєструвалися? Ми так поговоримо, що ми з Німеччини. То не організовано, зроблено все. Ну, могли би там якусь групу на одну годину, на якусь групу на іншу годину. Ну, а ви реєструвалися? Ми поки що сьогодні, тому що навіть не знаємо, де. Але ви знаєте, що реєструватися потрібно було через інтернет? Не знали, я тільки сьогодні це почув. Ну, але попасти хочеться. Ну, звісно. Інтригуюча ніч стартувала з підземель музею історії релігії. Відвідувачів повели залишками княжих палат Лева Даниловича, де відьма, прив'язана до стовпа ганьби, законокрадство, вимолювала в князя його милосердя. Ти таки сподіваєшся на Боже милосердя і на ласку нашого князя. Лев Данилович щойно повернувся з походу з перемогою над литовськими племенами. У мене сьогодні хороший настрій. Я спішу на бенкет, і тому дарую сьогодні тобі в честь цієї перемоги волю. Це вже вдруге міська рада спільно з музеями влаштовує такі нічні дійства. Перша спроба була у грудні. Цього разу зацікавилися гості з Нігерії, Кіпру, Чехії, Англії та Італії. Да. Цікаво вам чи ні? Цікаво, так. Цікаво. Музейники певні, це тому, що ніч заворожує. У нас все освітлюється свічками, в нас кожен відділ веде окремий персонаж. Тобто в нас є відповідна музика підібрана, на кожен відділ включається своя вже там така зазначена. Про екскурсії сповіщали не лише всі місцеві туристичні фірми, але й із Запоріжжя, Дніпропетровська, Одеси та столиці. Туристи із Запоріжжя планували собі подорож до Львова. Вони їдуть в Європу, але зупиняються у Львові на один день. Люди їдуть кудись відпочивати, так? Але попри те, вони зупиняються у Львові на ніч і цю ніч проводять у наших музеях, у наших театрах. Далі гостей вітала вежа ратуші. На неї провадили актори театру «Воскресіння». Тут зустрічають музикою, що народжується з індійських мисок та розібраного органу. За черговим поворотом на сходах бродить привид простолюдинки, що закохалася у князя. Померла із-за неможливості бути разом. І так як вона у Львові, вона шукає його душу тут і хоче воз'єднатися. А кілька сходинок вище – монах Михайло Боїм.
Обережно, проходьте під ноги, дивіться, аби не пошкодити тіла. І от довгоочікуваний оглядовий майданчик. Туристи розповідають, у 70-х роках сюди потрапити було зась. Подивлюся, що ж тут робиться на тій ратуші. З таким задоволенням подивилися, ви знаєте, ну просто, ну чудово. Тепер піднялась, аж дух захопив. А це вже екскурсія музеєм зброї «Арсенал». Загалом ніч у Львові охопила 15 закладів, де влаштували сотні екскурсій. У п'ятницю – безкоштовні, а у вихідні – за символічну ціну вхідного квитка. Музейники та театрали вже готують цікавинки на наступний раз, адже ніч у Львові вже у листопаді. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, наш репортер для програми «Культура». Кваліфіковані консультації педіатра та інших лікарів, нейросонографія, аналізи та УЗД. Справжня турбота. Все для здоров'я малят у медичному центрі «Інтерсоно». «Інтерсоно» – здорова сім'я. Минулого тижня у Львові народилося 300 дітей, 157 хлопчиків та 143 дівчинки. Вітаємо щасливих батьків! Аквапарк «Пляж» запрошує всіх 4 серпня на день народження. Святкуйте яскраво разом з нами. Наш спорт до вашої уваги. Вітаю. Герої дня. Львівський лучник Маркіян Івашко у Лондоні пройшов до 1/8 фіналу. Впродовж дня він переконливо переміг двох світових спортсменів. Наступна стадія для Маркіяна Івашко розпочнеться у середу. Продовжує боротьбу на Олімпіаді і наша спажистка Яна Шемякіна. Львів'янка пробилась до півфіналу особистих змагань, обігравши росіянку та двох румунок. А де перемоги, там і поразки. Цьогорічні змагання п'ятикілеці вже завершились для деяких львів'ян – дзюдоїста Сергія Дребота, спажистки Ксенії Пантелєєвої та тенісиста Олександра Дідуха. Своїм місцем у змаганнях зі стрільби з лука серед жінок американці поступилась і наша Катерина Палеха. А єдину наразі медаль для України виборола Олена Костевич. У фіналі спортсменка з Чернігова в стрільбі з пневматичного пістолета на 10 метрів показала третій результат у перестрілці. Ніколай Костов очолив Карпати. Болгарського спеціаліста покликали вивести львів'ян з ігрової кризи. Для Костова зеленобілі стануть другим клубом з України, який він тренуватиме. Впродовж 2 років, з 2008 до 2010, він очолював Донецький Металург, разом з яким виходив до фіналу Кубка України. Перед Карпатами 49-річний спеціаліст працював у болгарському Левскі. Першим матчем біля керма левів стане домашня гра з Таврією. Головна команда Західної України провалила старт сезону. Ще одне очко у 3 турах, 13-те місце та принизлива різниця м'ячів – 3-9. А почати займатися спортом ніколи не пізно. Об'єднання «Самопоміч» започаткувало проекти безкоштовної гімнастики для літніх людей. На заняттях учасники освоюють вправи та слухають цікаві лекції. Константин Розумовський – автор комплексу вправ слов'янського синтезу. Його гімнастика ідеально підходить літнім людям. Тому що в них вже немає сили робити багато вправ, пітніти та займатися фітнесом. І немає грошей, щоб це зробити, бо це комерційні програми. А здоров'я складається з тіла, розуму та душі. Якщо це все об'єднати, ефекту значно більше за менший час. Вправи не лише покращують здоров'я, а й нормалізують вагу. Набагато краще, навіть схудла на 4 кілограми. Тільки роблю не в п'ятницю, а ще й роблю в будні дні сама дома, що пам'ятаю. Але тут краще, тому що в колективі взагалі якось приємніше робити ту зарядку. Руханка – це частина програми оздоровлення без ліків. Вправи, запевняє автор, нормалізують тиск, обмін речовин і тренують імунітет. Я з стажу гіпертонік уже великим. І коли я приходжу на заняття, і на 2 дні у мене нормалізується тиск. Я щиро дякую за таку услугу. Пані Ліна на зарядку прийшла вперше. Для себе вирішила, займатиметься і надалі. Я перший раз сьогодні. Ага. Так. Нормально, мені дуже подобається. Дуже. І нам просто себе якось легше почуваю, якось так розкована така. Так. Як так, ви будете її робити вдома? Буду. Ну я всі вправи не запомнила за один раз.
Так що постараюся робити те, що пам'ятаю, мені дуже подобається, дуже. Я буду ходити тут кожен раз. Усі охочі випробували на собі спеціальний тренажер для зміцнення м'язів спини. Повний кайф. Небо високе, кругом дерева. А зараз встанете і тепло таке пойде по позвоночнику. Я взагалі оцей масажер цілий рік бачила на своєму диску. А тепер я його попробувала і на собі. Усіх охочих долучитися до тренувань щосереди з 10 ранку чекають у палаці Хоткевича, а щоп'ятниці з 9:30 займаються у парку Костюшки. Віталій Кулачковський, Ольга Євтігнєєва, Олег Кухар. Наш спорт. Такі от справи, курси валюти, прогнози синоптиків далі у випуску. Гараздів вам, побачимось. Гарантія безпеки для вашого бізнесу від компанії «Знак якості». «Знак якості» – ви контролюєте все, залишаючись непоміченими. Євро 9 гривень 84 копійки, американський долар 7 гривень 99 копійок, російський рубль 24 копійки, польський злотий 2 гривні 38 копійок. На вівторок, 31 липня, синоптики прогнозують хмарно з проясненнями погоду. Температура повітря в день 25 градусів тепла, уночі 19 градусів вище нуля. Вітер північний 4 метри на секунду. Літні ціни на квартири від лідера житлового будівництва компанії «Екодім». Деталі за телефоном 224 90 99. Одяг ведучої від магазину «Наталі Болгар», вулиця Стрийська, 5.